Волонтерський центр на площі Ринок 9 від початку повномасштабної війни забезпечує наших захисників маскувальними сітками та іншими речами, що так необхідні їм у побуті. Тут вже навіть сформувалася своя команда людей, що на постійній основі допомагають виконувати запити наших захисників. Я сюди приходжу під час обідньої перерви своєї, тобто стараюся кожен день хоч трішки, але поплести. Чи давно вже? Дуже довгий час, так. Можна сказати, від початку. Обов'язково. Не можу дивитися, хлопців ховають кожен день. Важко. Мушу. То мій обов'язок. Перший раз головне війти в колію, і там уже воно само по собі все виходить. Якщо хочеш, зможеш. Було б бажання. І хоча центр функціонує наповну, все-таки завжди є потреба в волонтерах і також матеріалах, з яких летуть сітки та шиють різноманітні речі. Матеріал, хаки, пісок, не потрібні яскраві сині, червоні, жовті. Вони дуже відрізняються від природних кольорів. А так все піде. Включно синтетикою, яка тільки щоб не блищала, не відбивала світло. А так воно і біле йде, і білизна, ми їх фарбуємо, або зимовий варіант. Також щотижня у суботу та неділю волонтери проводять спеціальні ярмарки. Де ми фойє, продаємо вироби, зроблені руками волонтерів, зокрема і мною. І на цих волонтерських ярмарках ми вже зібрали більше ніж 400 тисяч гривень, які передаємо на потреби армії. Ще я займаюся пошиттям прапорів. Теж ми шиємо червоно-чорні, жовто-блакитні прапори, які передаємо на передову хлопцям, коли відправляємо сітки. І шиємо білизну, також спідню білизну, яку відправляємо і за потреби хлопцям на фронт. Білизну також передають у шпиталі, що розташовані неподалік зони бойових дій. А один з волонтерів, який теж починав сплетіння сіток, з часом почав створювати з цих матеріалів витвори мистецтва, які вже оцінили і за кордоном. В результаті продажу деяких з цих картин у Франції півроку тому я купив безпілотника Mavic 3 на допомогу нашим хлопцям. І це і ще багато інших маленьких деталей. Це є мій вклад в нашу перемогу. Якщо ж ви можете допомогти фізично чи маєте зайві матеріали, які можете віддати волонтерам, то звертайтеся у бібліотеку на площі Ринок 9. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, Правда тут, Львів.